Ну, 24 лютого ми прикинулись. Ну, я прикинулась від дзвінка своєї рідної сестри, тому що вони проживають, мої батьки і сестра, з сім'єю в Херсонській області. І там же ж недалеко це від Криму, тому вони, в принципі, не перші, хто все це почули. І, ну, прикинулись ми з тим, що Лена почалась війна. Ну і все, я перший день, мене чоловік каже, все, давай виїжджаємо. Я кажу, ні, я нікуди не поїду, тому що це мій будинок, я хочу залишитися тут, плюс тут робота. Ми всі дуже надіялися, що до Києва нічого не дійде. Ніхто не розраховував і взагалі не думав, що таке буде. Ми недалеко, Буча знаходиться недалеко від Гостомельського аеропорту. В принципі, все ж з нього почалось. Друга половина дня, ну, така морально була, психічно дуже важка, тому що ми, в принципі, звикли до того, що літають там якісь самоліти, вертольоти, але це було настільки низько, наскільки страшно. Плюс ми знали, що Київ вже бомблять, що купу аеропортів повзривали, і ми розуміли, що, ну, все, напевно, капець. На другий день ми також, Андрій мені такий, може, поїхали? Я говорю, ні, не хочу, все. На третій день вже було пізно. У нас на третій день вже зникло світло, вже почались вуличні бої. Ще другий чи третій день, якщо чесно, я не пам'ятаю, вже вони заходили в Бучу, і там були бої недалеко від Новосел. Ми вже не могли сходити в магазин, вже комендантський час такий достатньо жорсткий був. Десь після третього дня, на четвертий, ми зрозуміли, що все. Все дуже погано, виїхати нереально, ми почали всім дзвонити, всі кажуть, що у вас там вже росіяни, то наші, то росіяни, воно все стріляють. Ми всі 14 днів майже ночували, у нас, ми орендували таунхаус, і у нас на першому поверсі, ну, правило двох стін, ми ночували в ванній кімнаті на першому поверсі, ми там проспали 14 днів. Ми один день ходили до сусіда в бомбосховище, але там було набагато страшніше, тому що ти там лежиш, у тебе трясуться стіни, страшно, плюс він такий вологий був. Тобто я сказала, я більше туди не піду, мені в будинку набагато морально комфортніше. І з четвертого дня вже було постійно обстріли, тобто коли щось затихало, вже було дуже страшно. Але було найгірше, коли зникло перший раз світло, його дня 4 чи 3 не було, тобто у нас були пауербанки, ноутбуки заряджені, тому що ми підготувалися до цього. Інтернету вже, звісно ж, не було проводного, тільки мобільний, і почалися перебої зі зв'язком. Оце, напевно, таке, що прям ударило дуже, коли десь 7-го дня обстріли, зв'язку нема, рідні дозвонитися не можуть, інтернету нема, ти не розумієш, що відбувається в країні взагалі. Мені сестра, там подружки, там колеги просто скидували смски з новинами. І нам ще один раз здек наш, ну, була нехо. Вимкнули один раз світло, воно було 2-3 дні і все. І далі почався ще холод. От коли прийшов холод, ти не можеш нагрітися, газу нема, відключили воду. Оце було нас, ну, найстрашніше. Ми вже останні дні просто чоловіком сідали на дивані на першому поверсі. Ми просто розмовляли, тому що, в принципі, нічого робити, ну, не було. Там я читала якісь книги. Андрій весь час бігав по будинку, там, по внутрішньому дворику, по зовнішньому. Ми на вулиці навіть не виходили, тому що у нас було декілька раз. Ми стояли на другому поверсі біля вікна, проїжджає БТР, і вони просто стріляють з калашів. І оце було так стрьомненько. Плюс ходили шмародери. Один раз Андрій виходив на вулицю Пушкінську, і він просто побачив декілька трупів, що там ходять люди в формі, і просто забіг всередину. Нам взагалі дуже пощастило, тому що ми в такому районі в Бучі знаходили, що там вони якось на той час не ходив ніхто. І ми з двору не виходили, тому що ми розуміли, що, ну, напевно, десь когось підстрелять. Вони ставали на сусідній вулиці, стріляли з сусідніх вулиць між такими вуличками, заїжджали просто. І оце ти всю ніч слухаєш. Горіли склади, горіли будинки. Тобто вночі було дуже багато взривів. Ну, було страшно. У нас, коли вже останні дні, це десь з 12-го, це з 12 по 14 день, коли ми перебували в Бучі, ми вже вимикали телефон, тому що пауербанку не було. Періодично заводила машину на акумулятор, заряджали телефони, але цього ж також ненадовго. Тому ми вимикали телефони, а потім вимикали їх на першому поверсі, писали смс, піднімалися на другий, і у нас якось ловив зв'язок. І відправлялися смс-ки, там би могли позвонити рідним. І потім ми зрозуміли в один момент, що нас якось засікають, що ми починаємо там щось відправляти, і починали стріляти. Десь це в районі нашого. І нам 9 травня, нас попереджали знайомі, друзі, що буде евакуація. Який день, не знаємо, то йдуть перемовини, щоб евакуювати Ірпінь, Буч, оці всі, ну, під Києвом міста.
і селища. І нас просто, ми прокинулись дуже рано зранку, це, напевно, як відчували. Піднялись на другий поверх, просто сиділи там в маленькій кімнаті, і нам почали друзі всі дзвонити, що, ребята, збирайте все в машину або йдіть пішки там в центрі, там, де автобуси, тому що спочатку сказали, що машини не пускають. Один знайомий, інший знайомий сказав, що сідайте в машину, забирайте кота, собаку, забирайте свої речі і тікайте. І ми... Я дуже сильно боялася того, що ми ще чули, що вони періодично там стріляли в цей день, а вони останні два дні, напевно, трошки менше якось стріляли. І ми сіли в машину, у нас ще відразу не завівся акумулятор, наш сусід заряджав якось акумулятор, ми ще змогли підкурити його, і ми виїхали з двору. І ми по центру Бучу, ну, кружляли декілька разів, ми не могли знайти, де машини йдуть. Ми бачили, там стоять блокпост російський, тому що на машинах були зети. І ми декілька раз об'їхали цей центр Бучі біля Новосу, і, по-моєму, останній, чи на другий раз, чи на третій, за нами пішла автоматна черга. У мене все отак, я сиджу, плачу, мені страшно, у нас тварини дуже перелякані, сидять в машині. І ми просто їхали і зупинились, ну, дуже багато машин їздило, чекало, шукали, ніхто не міг зрозуміти, де, тому що, ну, ніхто не стояв і не казав, а, ви евакуюйтесь тут. І... Ми, якийсь дідок остановився, він каже, я їду на дачу, бо там давайте поїхали туди. І ми за ним просто проїхали, ми прийшли в блокпост, нас отак от трусили, плюс ми побачили цих військових, це були професійні військові, тобто, ну, старші хлопці. Вони сказали, не волнуйтесь, все хорошо, вас ніхто не трогає. Нам сказали поцепити якусь білу тряпку, що ми мирні жителі. Ми щось там шукали, у нас ще були такі пеленки для собаки. І вона низ такий синій і біле зверху. І Андрій такий каже, давай, може це? Ми повісно, він такий каже, ні, навірно, їй не потрібно. Тому що можуть розстріляти з таким намоком. І ми якось там, я взагалі не пам'ятаю, що ми навіть на вікна. І ми дуже довго стояли в черзі. Тоді ж перший день не пустили автобуси, а сказали, що машини без автобусів не пустять. І просто люди, я не знаю, там, ті, хто на початку був чи в кінці, вони почали вже істеричити того, що у нас було більше 1000 машин, якщо не помиляюсь. У нас така довга черга була, в цей же день виїжджали ще наші співробітники з дому. Тому що ми один одному дзвонили, вже всіх розряджені телефони, ми навіть не могли дозвонитися. І, ну, хтось... зробив скандал, що випустіть нас там з істериками, з криками, і ми якось через десь 2,5-4 години виїхали. Ми дуже довго їхали на Білогородку. І найстрашніше цього всього було, що коли ти їдеш і бачиш згорівші машини, бачиш трупи в машинах, бачиш кров, кишки. Ну, це було страшно. І майже на кожній машині надписи «Діти». І оце було, я не знаю, я майже всю дорогу проплакала, мені чоловік не дозволяє, я отак от їхала, дивилася собі в ноги, тому що він каже, не дивись, не дивись, не дивись. І там є така місцевість, там, де ми просто на відкритті були, і нас найстрашніше було, що зараз як почнуть стріляти, те, що роблять зараз в Херсонській області, то все. І ми по одному боці дорогу їхали, а по іншому один раз їхали їхні БТРи на повній швидкості десь 70-80 км. Просто це дуло на тебе, оце було просто так. Сидиш, закриваєш очі, боже, хоч би не стріляли, хоч би не стріляли. А потім уже, коли під'їхали, вже темно дуже було, до українського блокпосту просто ми вдома. Ми домовляли клієнти, що давайте орендуйте приміщення, займайтеся ремонтом. Нам дуже класний роботодавець дістався, можна так сказати, того, що він, в принципі, весь ремонт, який тут треба було зробити, він допоміг нам зробити, і ми дуже багато грошей не вкладали, тому що, ну, фінансово ми були дуже обмежені, насправді. Приміщення класне дуже попалось, того, що і зонування ми можемо зробити таке, яке нам потрібно, змінити те, що треба. І, знову ж таки, ми тут просили плитку, щоб там робили, тому що там за стандартами, за міжнародними, краще, щоб тут була плитка або поверхності, які легко миються. Але загалом було дуже страшно, тому що, а вдруг знову сюди прийде вже війна, ми сюди вкладемо всі наші гроші, які у нас залишилися, перевеземо ще одне виробництво, чуже, в принципі, хоча і наших клієнтів, і що далі? З чим ми будемо? Тому у нас було, в принципі, два виходи. Або робити, або не робити. Але завжди, ну, простіше жалкувати про те, що ти зробив, чим жалкувати про те, що ти чогось не зробив. Тим паче, ну, ми не знали, що буде з нашою Бучою, ми взагалі не знали, що буде з Києвом. Я кажу
Це наші клієнти, в принципі. У нас дуже всі класні клієнти, дівчата, хлопці. І у нас одна клієнтка сказала, я кажу, я не хочу нічого робити. Вона каже, а що ти будеш робити? І я така, не знаю, що я буду робити, піди до когось працювати. Каже, ти зможеш вже на когось працювати? Кажу, ну, скоріше за все, ні. І просто вони якось нас так трошки навіть заставили і вмовляли, щоб ми це все зробили. А потім, коли вже почався ремонт, почали привозити оце все, і я всім жалуюсь, боже, ми тільки той ремонт закінчили, тільки там все пройшло в порядок, і тут знову та сама ситуація. А там ми в Бучі робили майже рік, якщо я не помиляюсь, ремонт, да, практично рік. В Бучі. Якщо рахувати без обладнання, то десь з тим, що ми дуже багато своїми руками робили, то, певно, 10-20 тисяч доларів. Може, трошки більше чи менше. Я точно сказати не можу, тому що це якийсь період був. Ми заробили гроші, ми їх відразу вклали. Відразу вклали. Плюс, там, коли замовляли обладнання, ми там частково гроші платили, але не дорожче це обладнання, звичайно. Ми приїхали після того, як була деокупація Бучі, ми такі приїхали з такою мотивацією, ми все заберемо. Це треба було робити демонтаж реакторів, а це все дуже важке, треба було багато людей, і в Бучі просто не було кому це робити. І ми якось так з чоловіком приїхали, ми стояли перед дверима, відкриваємо, і таке, знаєте, капсула часу. Як закрили 23-го числа, як там були недозакриті там туби, кремів або ще що, воно так все і стоїть. Добре, Андрій таки каже, добре, що ви помили реактор і не залишили його брудним, тому що там вже була нова цивілізація. І ми якось так подивились, і ми вирішили, ми спочатку хотіли бучанське виробництво закрити, але потім таки дивимося, ні, дуже багато ми сюди вклали. Навіть справа не в грошах, справа в праці, плюс у нас там команда дуже класна. Ми дуже довго команду збирали. У нас просто у нас є декілька клієнтів, таких найбільше. І зараз ми чекаємо від них замовлень, плюс шукаємо нових. Дуже класно, що зараз український бізнес він так встрепенувся і дуже багато хочуть робити і нові бренди, і хтось на експорт, хтось міняє виробника, тому що, на жаль, там когось, якісь фабрики постраждали в Харкові або в Києві, або хтось от вирішив своє виробництво закрити і сказати, що ні, я все, я не хочу цим займатися, там у кожного свої причини. Тому зараз просто це вироблення косметики не так, що зварити варенько, ні. Це такий довгий процес, треба тестувати формули, треба робити лабораторні аналізи, і це робиться деякий час. Тому ці всі проекти від 3 місяців.